Проект «Далі Закарпаття», засновниками якого є комплекс навчальних закладів імені Сальвадора Далі, разом із Свалявською дитячою школою мистецтв та санаторієм «Квітка полонини» розпочав свою роботу на теренах Закарпаття. Програма цього проекту дуже різноманітна та цікава. Дітям пропонують відвідати кожен куточок області для того, щоб ближче познайомити їх з культурою та природою нашого мальовничого краю. Це партнерство є не вперше в сфері культури, так як «Квітка полонини» є певним амбасадором в розділі культури. Ми також прагнемо познайомити наших гостей, і не лише наших гостей, а наразі студентів, ліцеїстів даних закладів із Закарпаття. Ми пропонуємо різноманітні програми, які включають в себе поїздки в Ужгород, там майстер-класи, поїздки в місто Мукачево, там оглядини найвідоміших місць, а також поїздки в місто Свалява. Завдяки нашій співпраці створилася нова колаборація разом з Свалявською школою мистецтв. І сьогодні вже ми поставимо початок цьому проєкту, де діти з Києва, з Київської сьогодні, так і з Київського коледжу мистецького будуть знайомитися з дітьми Свалявської школи мистецтв і таким чином будуть створювати щось нове. Умови, надані учням, дуже комфортні. Санаторій робить все для того, щоб діти творили в мирній та затишній атмосфері. Діти мають комфортні засоби розміщення, вони мають свої номери, вони мають чудову їдальню, мають можливість харчуватися, як їм підходить. Вони мають можливість займатися неймовірною кількістю активностей всередині тут. І найголовніше, що коли мова йде про менших відпочивальників, а це ліцеїсти, ми завжди запрошуємо їх приїздити з батьками. Оздоровлюються і реабілітуються не лише діти, а оздоровлюються і реабілітуються також батьки. Це зміцнює наші родини і приводить нас ближче до перемоги та відновлення нашої країни. Крім гарних умов, Закарпаття також дарує дітям незабутні емоції та велику порцію натхнення. Я раніше не дуже багато малювала природу, я зазвичай малюю тільки людей, але тут така природа, що хочеться її малювати постійно. Така красива, просто хочеться фотографувати і малювати. Саме в цій академії цінують твій потенціал, твої ідеї, твою особливість. І це дуже важливо, як на мене. Це найважливіше, що може бути в нашій професії. Моя картина ось. Вона намальована в графіці, надихалась я фонтаном, який знаходиться недалеко звідси. Тут мені подобається те, що нам дозволяють виходити за ці рамки, робити щось своє, якщо нам це подобається. І в той же час нам дають якусь тему для обговорення, нам дають якусь тему для завдання. І ми просто додаємо щось своє, щоб показати, що ми також можемо щось додати, ми також можемо щось зробити цікаве. Однією із запланованих подій цього проєкту є цікавий майстер-клас по книжковій ілюстрації на патріотичну тематику, який провели у Свалявській дитячій школі мистецтв. Вирішили зробити майстер-клас для студентів київських, так? Для київських студентів. І це буде книжкова ілюстрація, як вона виглядає, але ми її будемо трошки видозмінювати. Ми будемо в ілюстрацію книжкову не чорно-білу робити, так як постійно. Ми будемо робити її із додаванням якогось кольору. Ми дуже тепло зустрічаємо гостей. І завжди хочемо допомогти, показати свої знання, знання школи мистецтв, показати викладачів, які в нас є, професіонали. І щоб був такий обмін досвідом, створюючи разом якісь малюнки. Пані Світлана анонсує, що така співпраця продовжуватиметься і після війни. А також гостинно запросила учнів Свалявської школи мистецтв до Києва. Коли закінчиться війна, то студенти цієї мистецької школи відвідають Київ. Ми покажемо наше напрацювання. І у них теж буде бажання творити, розвивати і далі вчитися. Проєкт «Далі Закарпаття» подарував дітям чудову можливість не тільки реабілітуватися та оздоровитись, а й трохи відволіктись від нещодавних подій в Києві, при цьому не перериваючи своє навчання.